Переможців чемпіонату «Юний динамівець» відзначили на Прикарпатті. Юні надвірнянські дзюдоїсти повернулися з відкритого чемпіонату України, який відбувся у Очакові на Миколаївщині. За підсумками триденних змагань, команда з Прикарпаття посіла третє призове місце у загальнокомандному заліку. Спортсмени поступилися господарям – миколаївським динамівцям і команді з Дніпропетровська. Окрім цього, троє дзюдоїстів здобули золото у своїх вагових категоріях. Стала перша, виграла в Київ'янки, в Харківській, Запорізької і в з Донецької дівчина була. Ми обійшли такі сильні регіони, як Харків, Київська область. Тобто ми змогли їх обійти Івано-Франківською командою. Хоча це змагання офіційні, тому команд було достатньо, спортсменів було дуже багато. Високі показники на національних змаганнях – результат наполегливої праці як самих дітей, так і їхніх наставників. Вони систематично тренуються в дитячо-юнацьких секціях з дзюдо фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Тут займаються понад 120 дітей віком від 6 до 15 років. Третє місце, я думаю, що це велике почесне місце, але це не основне. Основне є те, що сьогодні динамівський рух на Прикарпатті і в Україні. Він надзвичайно великий в динаміці. Хочемо, аби це свято спорту в наших секціях, хоча б було раз в місяць, ми проводили. Поспілкуватися з батьками, поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися з тренерами, знайти якісь спільні дискусії і рух вперед. Ще восьмеро спортсменів надвірнянців вибороли друге і третє місця у фінальних поєдинках національних змагань. Незабаром команда з надвірної візьме участь в загальному чемпіонаті України з дзюдо серед юнацтва. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.